Привіт всім і вітання із США. І сьогодні я хочу розпочати цикл передач, в яких я буду давати поради, як дешево прожити, проїздити і всякі хитрі моменти життя у Чикаго. Ну, для цього ми зайдемо у кімнату, щоб не було так гучно. Так, о, все, тут тихенько. І першу свою передачу я хочу розказати про те, як можна, про транспорт у Чикаго, про способи дешевої подорожування. Отже, з транспортом Чикаго взагалі немає ніяких проблем, дуже часто ходять автобуси, метро ходить цілу ніч, і лишається лише проблема гроші, як зекономити. Отже, перше це є квиток. Щоб проїхати в автобусі, ви можете заплатити $2.20 за одноразовий проїзд. Це ви можете зробити прямо в автобусі, але будьте дуже уважні, якщо у вас немає 2.20, то ви, якщо поставите $3 чи $5 кинете, то здачу вам не видасть. І це все офіційно, на автобусі так і пише, що no change, що немає ніякої здачі. І коли ви їдете в метро, вам потрібно мати електронний квиток. Електронний квиток ви можете купити прямо у цьому на станції, можете вибрати на одноразовий, але я дуже вам рекомендував би купити багаторазовий, тобто на день, два, три, якщо ви будете користуватися транспортом. Для того, щоб їздити день безлімітно, купляється квиток вартістю $10. Тобто, якщо ви міняєте два рази, пересідаєте в одному напрямку і два рази назад, то це вже окуповується так. Але якщо ви будете збираєтеся бути в Чикаго півмісяця чи місяць, вам є сенс купити квиток, який коштує $100. І він вам дає безлімітний проїзд. Тобто, якщо ви за денний платите $10, а місяць має 30 днів, то це $300. Як купити такий квиток? Квиток ви не купите у метро, про квиток на місяць, а купити один з варіантів купівлі квитка, це є магазини CVS. Так? І ви купляєте от квиток, він так називається, виглядає як MasterCard. І в цьому ж CVS ви ставите гроші $100 і дається вам чек, що у вас безмітний проїзд на 30 днів. Якщо хтось знає інші магазини, де можна купити такий квиток, напишіть, будь ласка, у коментарях. Як користуватися квитком? Просто при вході в автобус ставите його на таку штучку і вам дається сигнал і напис «Go», зелений напис «Go». Будьте дуже уважні, тому що такі квитки люди дуже часто гублять. Найпростіше тримати його на шиї, на такому пасочку, в такій кишенці. То вам більше гарантія, що ви не загубите його. Щодо руху. Рух у Чикаго теж дуже простий, тому що всі вулиці тут знаходяться квадратиком. Одного разу Чикаго було повністю згоріло, і ви вирішили збудувати вулиці прямісінько. І це дуже зручно для орієнтування у місті, тому що стоячи на одній дорозі, ви будете знати, що там йде тільки один автобус. Так? І буквально, якщо ви хочете добратися до якогось місця, то вам треба зробити тільки одну пересадку. Так? Отже, їдемо раз і потім так, вниз. Так, більшість автобусів їде до даунтаун, тобто центру міста, і до такої визначного місця, як Navy Pier. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше.
Так, щодо руху автобусів, інколи буває такий момент, що прямо вас серед дороги можуть висадити. Так, і висадити інколи можуть у найнебезпечнішому кварталі. Про безпеку чекав, ми теж поговоримо в іншій передачі. І, тобто, коли ви сідаєте в автобус, треба водія дуже розпитати, чи він саме їде до того, до кінця маршруту, якщо вам треба доїхати, чи куди. Тому що опинитися в районі темношкірих, ну, буде, звісно, цікаво, але не завжди щасливо. Тобто, питайтеся водія. Сабвеї. Сабвеї є дуже така неприємна річ, що в сабвеях їх майже нереально помітити. Тому що це, і вони всі дуже, переважно дуже страшні. Тобто, так як сабвей, тобто сабвей це метро, так? Є назви Underground і Subway, в Америці прийнято називати Subway. Тобто він от просто такий, так вибачте, як туалет. Інколи підземні такі туалети є, що сходити по цих. І все, дуже важко. І на відміну багатьох європейських чи азіатських країн, тут станції метро такі, що не захищені колія. Тобто, падайте там, не падайте, ну, дуже неприємно я вражений, але зате він ходить цілий день. Ну, так само Subway не є аж таким безпечним видом транспорту, там переважно їздять ну, в вечірній час доби безпритульні люди, яким просто треба десь цей. Тобто ви дуже вибираєте час і куди їхати у Чикаго. Так, а альтернативою є Uber таксі. Тобто, хто це не знає, це є така, ну так скажімо, як приватники. Але, власне, це є трохи дорого, як для українця, ну, скажімо, поїздка на Uber може коштувати $10, там кількість кілометрів невелика. Але є така опція, яка дозволяє підсідати. І це інколи виходить на такі самі гроші, як ви їдете загальним транспортом. Як відкрити Uber? Для цього потрібно мати карточку. Так, банківську карточку. Ну, бажано американську. Якщо ви не маєте американської, можете зареєструвати українську, попробувати. Я, власне, вибрав в Америці в банку уже буквально на тиждень, на перший тиждень подорожі своєї, я вибрав карточку у американському банку. Для такі карточки відкриває Bank of America. І в ньому для того, щоб відкрити банківську дебетну, не кредитну, дебетну карточку, вам потрібно просто карточка в українському банку видана, віза, скажімо, і цей паспорт. Та, і буквально в той же день вам дають картку, яку ви можете зразу ставити гроші, ними користуватися. До речі, дуже рекомендую отримати карточку, тому що можна купляти на eBay, на Amazon, що дуже швидко і дуже дешево. Причому, якщо ви купляєте в таких магазинах, вам не буде нараховуватися податок. Про податок це дуже цікава тема в Америці, хто тут не був ще, і я розкажу про інші передачі. Так, отже, щодо транспорту. Як добратися з аеропорту? З аеропорту їде Subway. Так, щодо Subway'ів, то є кілька тут ліній, вони різняються по кольорах. Взагалі, щоб орієнтуватися, вам не потрібно навіть купляти карту на станції метро чи станції автобуса. Там є, як сказати, такий
роздруківка, на якій вказано, де ви є цей момент, які там автобуси ходять. Якщо ви не взяли карту, не купили карту, то просто перефотографуйте і завжди зможете користуватись. Ну і звичайно, що класика — це Google Maps, на яких ви побачите, через скільки хвилин ваш автобус прийде. Ну, прокладаєте свій маршрут і бачите, через скільки хвилин приходить ваш автобус. Це ви можете так само бачити на самому табло. Ну, на деякі зупинки не всі обладнані електронним табло, і пише, через скільки хвилин буде там автобус. Так, що ще? Всі зупинки є на моніторі і оголошення. І дуже цікава є річ в автобусах, те, що от вони не зупиняться вам на зупинці, просто так. Вони, тому що, дуже-дуже цікаво, що зупинки тут, ну, буквально коло кожного стовпа. Ну, інколи можна пішки 3 хвилини пройти, а я, наприклад, коли сідаю на автобус, а мені треба перейти дорогу на той автобус, і на тій стороні дороги зупинка. Ну, світлофор, знаєте, треба почекати. І коли я інколи, коли я бачу, що автобус стоїть на світлофорі, червоне світло горить, і до нього треба перейти дорогу, потім сісти в нього, то я навпаки не переходжу дорогу, а біжу по напрямку автобуса. І буквально через кілька метрів там є ще одна зупинка. Ну, тобто, до чого я це розказую? Що коли ви хочете зупинитися, то ви зобов'язані потягнути такий шнурок або натиснути кнопку. Ну, кнопка — це відома річ, навіть в українських автобусах таке є. Але тут можна тягнути шнурок, тобто ви сидите коло вікна, вам треба стати і натиснути кнопку, а так ви коло вікна сидите і так лише раз потягнули, і все, пролунав сигнал, і ну, і на табло засвітилося stop requested, так, що зупинка зареєстрована і вам там зупиняться. Ще одну річ вам скажу, це якщо ви хочете поїхати до Navy Pier, тобто, ну, це так як набережна, в Чикаго є величезне озеро Мічиган, воно тягнеться аж до берегів Канади, ну, дуже велике прісноводне, воно так як море, і якщо ви хочете подивитися ось цю річ, то мене телефонують.